А тим часом у Вінниці збирають подарунки для українських вояків до Дня Святого Миколая. Організатори акції прагнуть звернути увагу громадськості до того, що війна досі триває. Втім, наші вояки, хоч і перебувають в тяжких умовах, проте теж потребують свята. Коли військові отримують перші подарунки під подушку, розпитувала моя колега. Як до моря провожала жаночка Марину, напиши мені, казала про мужчин, бо згину, напиши, бо я тут можу вмерти з нетерпіння. Опиши, як на курорті розпускати коріння. Письменник Михайло Комонюк зачитує рядки гуморески зі збірки українського сатирика Василя Коряка. Цю та десятки інших книг члени спілки письменників України принесли сьогодні, аби передати на схід нашим воякам перед новорічними святами. Я би сказав, що солдатам потрібні не лише там, скажімо, слово лірики зараз, а гумор. Вони повинні посміятися колись, вони повинні згадати веселі сторінки життя. І ми дуже хочемо, щоб ось ми даємо велику добірку рай і пекло, сатири і гумору блискучого, шкода його вже нема у живих, Василя Коряка. І ми думаємо, що це буде кишенькова книжка кожному солдату. Уся біль війни на Сході неабияк знайома і вінницьким письменникам, які разом з військовими пліч-опліч стояли на передовій. Наші письменники і практичні учасники АТО. Тобто ми це сприймаємо як біль наш і як наш обов'язок. І ми пишаємося тим, що вінницькі волонтери, коли опублікували своє звернення до громади, щоб приносили допомогу перед Днем Святого Миколая, щоб передати на фронт, серед інших товарів першої необхідності, серед речей першої необхідності, скажімо так, згадали книги. Це досить таки рідко в наш час буває, але це підтверджує те, що, очевидно, все-таки не хлібом єдиним живуть люди. Окрім книг, волонтери організували збір смаколиків, теплих речей та привітальних листівок. Найбільше потребують солдати – це теплі там, шкарпетки, тепле взуття, печиво, чай, такі якісь речі, які завжди потрібні, які зігрівають душу. Можливо, щось таке домашнє, щоб вони відчули, що дійсно це свято і що за ними ціла держава. Принести свої подарунки для українських бійців вінничани зможуть до 14 грудня. Після чого зібрані речі відправлять на схід до Дня Святого Миколая. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда» тут.